вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Спілкуємось ми сьогодні з головою Закарпатської обласної державної адміністрації Олексієм Петровим. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення, приїхали до нашої студії. Ну і, власне, маємо початок осені. Ми з вами спілкувалися в останній, коли ми, скажімо так, відзначали 100 днів вашого призначення на посаду. Тоді були досить такі екстремальні умови, перед тим був паводок, розпочалося будівництво, багато речей, багато доріг. Зараз минув день незалежності, почалася осінь. Слава Богу, незалежність вдалося відстояти, в тому числі і завдяки вашим зусиллям. Адже ви брали активну участь у бойових діях. Спасибі, на. І в тому числі брав участь у бойових діях. Насправді, так, да. Я хочу сказати, що Україна відбулася, і ми маємо її зберегти, і навіть через такі от карколомні процеси, які ми бачимо сьогодні на Сході, не бачимо, ми приймаємо участь і боронимо наші кордони. Є у вас такий вислів, тоді відвоювали, зараз відбудовуєте. Що будуєте зараз? Багато чого. Дороги? Ну, першу чергу. Левого частка всіх питань, коли я їжджу з робочими візитами по районах, це дійсно дороги. Дороги – це така болюча проблема, яка, напевно, постійно стосувалась не тільки Закарпаття, а всіх регіонів. Але нарешті, ви знаєте, мені відомо, що у президента є така, Зеленського є така мрія, і в рамках цієї програми «Ши Україну» він хоче бути президентом, який побудував більше всіх дорог за всю історію незалежності. І впевнений, враховуючи ту динаміку, яка є, той контроль, який щоденно ми відчуваємо на себе, я думаю, що у нього все вийде. І, звичайно, мені дуже приємно, я пишаюсь тим, що я причетний, дотичний до цієї ініціативи, що ми на сьогодні маємо таку кількість коштів і успішно їх реалізуємо. І впевнений, що краяни Закарпаття бачать якість і відчують якість тих доріг, які сьогодні будуються. Ну, крім того, що соціально значимі об'єкти, сільська медицина, амбулаторії, школи, лікарні. Ну, максимально. От, насправді, навіть не уявляв, що настільки складно, тому що дуже багато об'єктів. 1 вересня кілька закарпатських шкіл відкрили свої двері. Ті, що будували в рамках великого будівництва, 4 і 5 не запустились через брак коштів органів місцевого самоврядування. Пане Олексію, ви говорите про будівництво, про ремонт доріг, про відбудову, про будівництво шкіл, ФАПів. Хто і як контролює якість підрядників? Хто несе за це відповідальність? Тому що зараз воно побудовано. І, звичайно, що і вам, і закарпатцям хотілося бачити ці результати, скажімо, років через 5-10, що вони будуть такими ж гарними, як і зараз. Насправді, в системі будівельного контролю існує встановлений державою норматив, критерії або норми, так звані державно-будівельні. Цим нормам будь-який будівельник, який має відповідне право на будівництво, на ремонт, на реконструкцію, на експлуатацію, має їх дотримуватись. Перевіряє, згідно з цією системою, так званий технагляд або технічний нагляд, да? Це окрема компанія або окрема, точніше, навіть не компанія, це фізична особа, якій держава делегувала ці права, видала їм сертифікат, проревізувала, що він має право, може, він дієздатний, професійно пригідний до того, щоб проаналізувати, чи не відступає будівельна компанія від державних будівельних норм. А він несе повну, абсолютну відповідальність. Є ще авторський нагляд. Це проєктант, грубо кажучи, та компанія, яка розробляла проєкт, вона приїздить на об'єкт під час проведення будівельних робіт і дивляться для того, щоб не було відхилення від тих проєктних рішень, які були закладені в проєкт. І є ще будівельна експертиза, яка перевіряє, це перша стадія насправді, проєкт на предмет того, що вони відповідають державним будівельним нормам. Тобто всі. Але дуже таке правильне запитання влучне, тому що я хочу відповісти. Але замовник, то чи то орган місцевого самоврядування, чи то управління капітального будівництва, він несе відповідальність, ну я би сказав, моральну за те, що воно будується відповідно до візії, відповідно до соціальних потреб, відповідно до бачення, як воно має бути тут розташовано. Звичайно, наприклад, керівник самої школи,
який приймає в експлуатацію, він не є фахівцем, він не є будівельником. Він не може нести відповідальність, наскільки глибоко там заклали, проштробили для того, щоб закласти кабеля або там провод і так далі, ну, трубу якусь. Але на це, я думаю, що моральна відповідальність, і я якби ініціюю, щоб всі були дотичні до питання здачі в експлуатацію. Ось є внутрішнє задоволення тим, що відбувається, зокрема, у сфері будівництва? Ні, внутрішнє задоволення тим, що я постійно завантажений. Знаєте, є така собака німецька овчарка, вона малінуа. Це, ну, ні, це овчарка рознові, да? Вона по психотипу така дуже активна. Якщо її на день чимось не завантажить, вона або вольєр рознесе, або когось там прокусить, або перегризе, якісь там щось перегризе. Тому я, от, напевно, по психотипу дуже такий до цього ну, схильний. І тому мені подобається, що є там певні навантаження моральні, психологічний, фізичний і так далі. І це мене якби дуже приємно виснажує наприкінці дня або тижня. Ну, зараз далеко не перша половина дня, але я бачу, ви сповнені енергії. Ну, про це трохи згодом. Пане Олексію, ще одне, що було, ну, скажімо так, не дуже приємно, так, коли ви почали виконувати обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, питання кордону, питання контрабанди, Закарпаття постійно з тим асоціюється. І повідомте нам одну з хороших новин про величезні обсяги, що вдалося побороти, і про те, що судова система наша теж нарешті, можливо, може бути справедливою. Більш детально про це, будь ласка. Працюю. Дійсно, я не пам'ятаю, яка це була дата, але на наступний день після мого приїзду на КПП Тиса, там, де, пам'ятаєте, були події, пов'язані з розмитненням італійських бусів, на наступний день митники повідомили, що разом з правоохоронцями їм вони виявили прихований від митного контролю гаджетів компанії Apple близько на 100 мільйонів гривень. Сума величезна для Закарпаття. Я проаналізував і запитав у керівництва Служби безпеки, управління нашого. Це саме велика сума за всю незалежність України, яка була на Закарпатті викрита і накладено арешт або затримана. Була там велика епопея, вона, до речі, зараз йде з приводу того, що кудись вони поїхали в Київ. Якісь 10 кримінальних проваджень зареєстрували з приводу перевищення влади, я не розумію, яким. Прикордонниками, митниками з прикордонниками, податківцями. Але саме головне, що протокол про порушення митних правил був направлений до міського суду. І сьогодні рішення міського суду, да, я розумію, що це перша інстанція, але таки це історичний, знаковий для Закарпаття, для України факт, до речі. Весь товар на 100 мільйонів гривень був арештований в дохід держави, і на власника, який привіз, накладено арешт в сумі 96 мільйонів. Ну, це два історичні рішення в один день. Напевно, по так. По суті. Чекаємо відповідної, як вам сказати, напевно, людської реакції, да, апеляційного суду. Я не хочу впливати, щоб не казали, що я десь там з четвертої гілкою влади, ну, намагаюся там вплинути, але я вважаю, що це таке доліносно, як для Закарпаття рішення, і слава Богу, що воно таке. Бачимо, що питання так званих італійських бусиків теж припинилося, більше не виникало жодних протестів, ідуть надходження в бюджет. Ідуть надходження, я вже казав там журналістам, що на перші 100 мільйонів, коли ми перетинули такий Рубікон. І акцентую увагу, що на перші 100 мільйонів. Я хотів подякувати, подякував у своєму фейсбуці, в першу чергу, людям, які відкликнулися, які прийняли позицію, які зголосились на те, що є нормальний формат взаємовідносин, і що держава може повернутися обличчям, і що це спростить систему перетину митного, ну, митного кордону або державного кордону. І ми йдемо на зустріч, і що певна зневіра, якби ми її розбиваємо. І ще раз хочу подякувати і власникам вантажів, і перевізникам безпосередньо про те, що вони відкликнулися і підтримали мене в першу чергу. Ну і, звичайно, позиція митників і правоохоронців. Це якби так спільне, консолідоване, правильне рішення, яке сьогодні наповнює бюджет держави. Ми бачимо, що ви ледь не щосуботи, що вихідних разом з родиною об'їздили вже, очевидно, всі закарпатські несанкціоновані смітники. Не знаю, чи всі, але велику частину ви вже знаєте, напевно, краще набагато, ніж всі закарпатці. Питання сміття в регіоні. Питання сміттєпереробного заводу. Нещодавно ви оглядали про те, як можна утилізувати пластик, як утилізується. Так, як утилізуються.
Чим порадуєте чи обнадієте краян? Чи, можливо, доведете до їх рішення, що все-таки будівництво сміттєпереробного заводу – це не так страшно, є доведені всі екологічні норми? Ну, тому що ми десь, знаєте, так, в цьому питанні, маю на увазі Закарпаття, десь… Застрягло. Ну, трошки застрягло. Застрягло в заторах, скажімо так. Ну, не найкраща візитівка. Ну так, ну, взагалі не найкраще. Я ще раз, знаєте, я коли їжджу з робочими візитами по районах, і перше пропоную підняти руку представникам громад, селищних рад, сіл, які можуть виділити свою земельну ділянку в межах, да, для побудови, ну, хоча б сміттєсортувального заводу. На жаль, обмаль і немає бажаючих, але, ну, багато бажаючих, але вже трохи ми, скажімо так, зрушили з місця цю позицію, і сьогодні вже є пропозиції, ми їх наносимо на мапу. Питання в іншому. Питання в тому, що у нас там було дуже багато таких, ну, задач, да, завдань. Перше – ці затори на річках, які створювали проблему і для екосистеми, і для сусідньої Угорщини, при всій повазі, але і не тільки наше, і румунське сміття йде до Угорщини, і вже президент Угорщини звернувся до Володимира Зеленського з приводу того, що треба навести лад, в кінці кінців, врешті, ми маємо прибрати за собою. Були виділені кошти з екологічного фонду, депутати обласні наші підтримали нашу пропозицію. Ми задіяли батальйон ТИСа, військовий, ДСНС працює, ви бачили, я на Фейсбуці пощу, героїчно, я, напевно, думаю, що впевнені, точніше, дії, які сьогодні відбуваються з водолазами, як вони занурюються в ті 5-6-метрові кучургани цього сміття. Потім є у нас басейн управління водних ресурсів місцеве Закарпатське, яке теж долучено. Це перше питання, ми маємо прибрати там, ну, щоб ви зрозуміли, що у нас є такі затори, які 30 років не прибралися. Але були певні об'єктивні причини, наприклад, в Берегівському районі урочище Атак, це заповідна зона, і туди не заїжджає техніка. Я навіть не уявляю, що там може бути. Ну, не хочу нікого лякати, у нас є трупи, які ми знайти не можемо там до сих пір, да? Ну, напевно, може бути, там вони будуть і знайдені, так. Але ми сьогодні хочемо отримати від Міндовкілля, я телефонував Роману Романовичу Абрамовському, дозвіл на вхід в заповідник, на, скажімо так, невелику вирізку дерев, отримання дозволу для того, щоб приїхала техніка. І я пообіцяв 19-го вересня міністр екології або довкілля, захисту довкілля має приїхати до нас в Закарпаття і прийняти участь в спільному розчистці цих заторів. Він хоче долучитись до такої нашої ініціативи. Я з великою вдячністю до цього відношусь. Ми якраз хочемо показати, що ми можемо там знайти і які це дійсно проблеми. Ну, все-таки це питання оперативне, яке ми вирішуємо от зараз для того, щоб, ну, хоча б позбавитись від тих ганебних, таких, ну, як для мене дуже соромно, претензії про те, що ми не можемо прибрати в своїй хаті, да, в своїй хижі. Ну, так, це кажуть, не дуже приємно, коли президент сусідньої держави це каже. Це ганьба взагалі. Ну, так, звичайно, що це. Але друге питання – це можливість в рамках стратегії поводження з відходами. Ми хочемо побудувати сміттєсортувальні заводи, які будуть, ну, хоча б на 15-20% забирати ту вторсировину, яку можна сьогодні переробляти і не засмічувати наші екосистему, наші площі, наші там гори, наші води. І третє питання – це створення заводів по компостуванню, тобто там, що ми можемо працювати з органікою, переробити всі ці речі, які біологічно активні, так звані. Ну, а саме головне, напевно, то, що стало сьогодні таким, ну, певною перемогою. Ми в першому читанні прийняли закон про відходи, про поводження з відходами, рамковий базовий закон, який дасть нам можливість і далі залучати інвесторів, що будуть будувати сміттєпереробні заводи. Вони спалювальні, вони там, я не знаю, як називається, енергетична утилізація, але все ж таки це сміттєпереробка. Тобто то, що перетворює, переробляє небіологічно активні залишки, які залишаються. Їх 60%, на жаль, із всього. От, таке слово мені подобається, морфологія сміття, тобто природа самого сміття, да, 15%. Там 20% – це вторсировина, ПЕТ-пляшки, скло, картон, залізо. Там 10-15% – це органіка, все інше – не органіка. Ну, варто сподіватися.
Да, ми вибрали цей шлях як воїни і по ньому йдемо. Лупайтеся у скалу. Лупайтеся у скалу. Сміттєву в цьому випадку. Карфаген, я його назвала Карфаген сміттєвий. Так, сміттєвий Карфаген. Він має бути зруйнований. Буде подоланий, так, зруйнований. Пане Олексію, щодо іншого Карфагену, питання робочих місць, питання інвестицій, питання великої промисловості. Чи може вона мати місце в нашій області? Маємо. Є зразок заводу, так, європейських інвестицій, який виготовляє автомобілі, складові. Загалом, є Флекс, є Джебел, є Фішер. Йти мова має про бути. Розширення. Він має бути. Обов'язково. Має бути там система взаємопов'язаних чинників, які, на які треба врахувати для того, щоб ця ідея, мрія наша з вами запрацювала. Тому що дійсно приклад є, він працює. Ми маємо серйозні підприємства, не тільки ті, про які ви сказали, що були під час дії закону про вільну економічну зону. У нас є компанії, які навіть легкої промисловості, тому що мене дуже тишить, тому що і дружина займається легкою промисловістю, там дитячим одягом. І от я під час своїх поїздок бачу компанії, які там працюють, вони на подавальчій сировині, але вони працюють на відомі європейські бренди, і навіть я думаю, що європейці і не знають, що це відчувається в Україні. І взуття в центрі Європи. І взуття, і білизна, і постель, все, і березнянки, німецькі, чоловічий одяг. Дуже приємно. Таке до чого? Що да, дійсно, ми маємо надати можливість, щоб вони тут будувались. І саме головне, ми маємо сьогодні унікальнішу локацію, яка зменшує логістичне навантаження, тобто так зване транспортне плече. І поки у нас буде різниця з євро, з єврозоною, то, звичайно, будь-якому виробнику буде вигідно виходити з єврозони. Це і ФЗП, фонд заробітної плати, це і відповідні там податкові навантаження. Ми просто єдине два моменти. Перше, ми дуже просимо, і ми пишемо неодноразово, я звертався до президента, щоб надали для нашої зони якісь преференції. Але зараз для того, щоб не розривати бюджет, є пропозиція внести зміни в індустріальні парки. У нас він, до речі, єдиний, Соломоново називається. І щоб надати більше пільг таким паркам. Крім того, що держава вкладається в облаштування, ще й надаються пільги митні, податкові і так далі. І друге питання, це звичайно, обов'язково, це збільшити так звану пропускну здатність наших пунктів пропуску. Для того, щоб запустити залізничне сполучення, наприклад, з Кошице, з Ужгорода, на більшу потужність. Розширити низку цих міжнародних автомобільних пунктів пропуску з можливістю вивозити кам'йони. Тому що ми як горло пляшки, да? У нас є можливість і до нас прийдуть. Але у нас настільки завужена можливість там, потенційна, транспортна або транзитна можливість, настільки завужена, що ми не вигідні через те, що вони втрачають час. Поки ми стоїмо там в чергах по 6-7 або 2-3 години, 3 доби. Да, це є проблема. А ковід навпаки, от як би не цинічно, да, це звучало, ковід зіграв і або зараз грає на нашу користь. Тому що всі виробничі потужності, які були винесені там 500 мільйонів Європою в Китай з метою зменшення навантаження, в тому числі там на фонд заробітної плати або інші витрати. Вони сьогодні показали, що це не раціонально, тому що в один день через такі проблеми, як ковід, підприємство може зупинитися і збанкрутити. За один день. Воно запуститься. Да, за один день. А тут під боком ми стоїмо, ми готові, у нас є. І, до речі, у нас є людський потенціал. Дуже непогано там, освічені фахові спеціалісти, які можуть включатися і можуть бути штатними співпрацівниками таких заводів. Ми маємо Фішер сьогодні, да? Серйозні компанії. Ядзаки. Ми маємо багато серйозних компаній, якщо, як ви кажете, будуть розбудовані дороги, якщо відкриються нові пункти пропуску, зменшаться черги на кордонах, то чому й ні? Я думаю, кожен європейський інвестор залюбки приїхав би за кілька кілометрів, щоб тут гарно і спокійно працювати. Ви згадали про ковід. Ми, власне, переходимо до питань, які написали користувачі
Фейсбуці, тому що одна з них, власне, пов'язана з ковідом. Скільки людей померло на Закарпатті від коронавірусу? Чи є підстава вважати це пандемією? Ну і в продовження теми. Чи можете ви роз'яснити директорам шкіл області, що рекомендації Ляшка не є обов'язковими для виконання, це просто рекомендації? Ну і люди обурюються, власне, цими обмеженнями. Наскільки це все правильно, на вашу думку? І, власне, про пандемію, про ковід пишуть. Ну, я розумію, що всім набридло, але... Якщо можна... Скажу так, що з пандемії, ну, пандемію ми називаємо, але це дуже таке узагальнене поняття. І ми маємо сьогодні по Закарпаттю 3,8% смертність. Достатньо висока, тому що середня по Україні 2,9%. Ми навіть аналізуємо цю ситуацію разом з Міністерством охорони здоров'я. Я, чесно кажу, що бачу тут єдине питання. У нас 60% населення сільське, у нас є гірські території і питання в логістиці. Тобто, ну, не в тому, що немає де здати і до кого звернутися, привичка працює, а через те, що люди не хочуть при перших симптомах звертатись, затягують, а там супутні хвороби вже формують нам таку, ну, дуже для мене болючу статистику, за яку я несу, чесно кажучи, відповідальність. Намагаюся комунікувати, вийти через засоби масової інформації до людей. І зараз, при нагодні, користуючи нагодою, то хочу сказати, щоб не тягнули. Закарпаття робить один із самих по обсягам велику кількість тестів, ПЛР-тестів, як про ІФА не кажу, навіть ПЛР-тестів. Ми заходимо там за 1400, можемо, тобто наша здатність так звана виробнича. Ми готові приймати і передавати, навіть нас підтримував один час Львів, зараз у нього свої там проблеми з сім'єю. Я до того, щоб не тягнули, тому що і статистика – це є відображення того, що коли у вас є вже клініка або симптоматика, як кажуть медики, то це може бути запізно, на жаль. Щодо обмеження, ну, знову ж таки, болюче питання, тому що воно кореспондується з бізнесом, з іншим моїм зоною відповідальності – це виконання бюджетів. А це, да, взаємопов'язані речі, пряма залежність від цього. Я розумію, що цими обмеженнями, які, до речі, з травня місяця, ми практично були найбільш звужені, тобто ми не знімали, не переходили в адаптивний карантин, ми трохи щось попускали, але Закарпаття якраз серед інших західних навіть регіонів, то у нас були найбільш жорсткі заходи. Я отримав відповідну хвилю критики з цього приводу, але я хочу сказати, що навіть на, ну, не буду ображати, навіть на, в порівнянні з Франківськом, з Чернівцями і з Львівською областю, тут наша транзитна область, яка сьогодні має такий величезний транзитний потенціал, то ми не це. Ми сьогодні ще не в червоній зоні, слава Богу. Я так, ну, цього чекав, що ми 1 вересня почали стаціонарно, як потрібно, і слава Богу, що і дотримались. Хочу подякувати всім краянам, що все ж таки виконали, ну, наше побажання, наші поради з приводу і соціальної дистанції, і масконосіння. Не можу спрогнозувати, яка буде модель там завтра, післязавтра. Бачу, що наростаючим підсумком ми все ж таки підходимо по деяких районах, підходимо до червоної зони. Да, може бути обмеження. Але, знову ж таки, ми, ну, маємо в порівнянні з чим? З тим, що у нас смертність зростає, чи з тим, що ми додатково навантажимо або обмежимо діяльність бізнесу? Ну, давайте вибирати між тим і тим. Ну, очевидно, краще, знаєте, бути, я такі зараз, два табори, ті, хто не вірять в ковід, і ті, хто вірить. Очевидно, краще не вірити і бути здоровим, але берегтися, ніж страждати, краще дотримувати, очевидно, станцій соціальних. Тому що, ну, я розумію, всім набридло, всім хочеться повернутися до життя, яке ми ще мали десь рік тому, так, але, ну, маємо те, що маємо. Я розумію, що має бути баланс. Так. І ми намагаємося цей баланс витримати, але, ну, не всі адекватно це розуміють. Ще одне питання. Коли правоохоронні органи вже візьмуться за рейдерів, які списують собі на тендерах мільйони в кишені, наприклад, Палац культури в Мукачеві, ну, користувачі з Мукачева написали, знову ж таки, по місту, чому не розслідуються кримінальні провадження по продажу автовокзалу по заниженій ціні, по аеропорту, по ЦНАПу, знову ж таки, очевидно, це жителів десь питання болить. Ну, я розумію, це, очевидно, питання не до вас, але якщо... Але я почув, ну, розумієте, система насправді, да, система, враховуючи, що я там мав деяке відношення до правоохоронної системи, то сама сьогодні така, ну, я б сказав,
неефективна кримінальна процесуальна система побудована, і той же кодекс, який потребує вдосконалення, він не дає можливість прийняти рішення там в розумні строки. І кримінальне провадження, ну, по аеропорту, наприклад, да, я почув, по аеропорту там аеропорт та куча кримінальних проваджень. Але кримінальне провадження відповідно до цього кодексу кримінального, кримінально-процесуально, реєструється з метою перевірки інформації. Це не вирок. Навіть сьогодні люди з підозрами ходять, судяться і так далі. І нікого вже не здивують, якщо проведення якихось слідчих дій, обшуків, там чогось відбувається. Та це перевірка. І правоохоронці мають право співставити ці докази, які вони знайшли під час проведення слідчих дій, з зверненням. Взагалі, навіть по-анонімному, правоохоронці мають право або навіть зобов'язання зареєструвати кримінальне провадження з метою перевірки. Кримінальних проваджень багато. І єдине питання, чому не так ефективно проводиться досудове розслідування? Ну, не готовий вам сказати. Я не сказав, що у нас не фахові правоохоронці. Нормальні справи є гучні, є доведені до суду, є доведені до, ну, скажімо, висунуті підозри таким серйозним посадовцям навіть. Але питання, напевно, в тому, що сьогодні страждає цей дисбаланс судової системи і процесу кримінального, в першу чергу. Запитують про представників вашої команди, про заступників, про те, що хто звідки працює на посаді ваших радників, заступників. Ну, очевидно, питання закарпатців, їх наявності, присутності і представництва. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи погано це. Ну, я чув дуже багато. Не стільки багато, але чув такі відчайдушні крики деяких моїх опонентів з приводу того, що чому Петров не приводить земляків, а звідки беруться люди, які там з Києва приїхали. Ну, давайте просто проаналізуємо. Я прийшов, Ігор Сергійович Шинкарюк, закарпатець, гарна людина, має відповідний фах роботи, досвід і так далі. Вирішив займатися політичною діяльністю, у мене ніяких претензій до нього не було, але він залишався, і я жодних претензій до нього не висував. Ольга Валеріївна Травіна на сьогодні працює заступником, вона є місцевою, ну, закарпаткою, напевно, як і я сьогодні закарпатець. Уже 4 місяці пройшло, ці питання ще піднімаються. Два заступники, Олег Анатолійович Кацюба, перший заступник, ну, напевно, який зі мною попрацював певний час ще в службі, будучи моїм заступником, тому що я вважаю, що, ну, так, трохи по-військовому, має бути керівник штабу, який на себе дуже багато питань закриває, в тому числі документообіг великий. І також ми з ним розподіляли навантаження як в службі, так і тут. Я думаю, що все виходить. І я вдячний йому, що він трохи мене розвантажує по цим питанням таким штабним або організаційним. І Віталій Борисович Свигун також з Києва приїхав, фахова людина. Але він до цього працював дуже багато з цим краєм. І по Укрзалізниці, і так далі. Він знає це. Коли ми з ним спілкувалися, він казав, що я обізнаний в багатьох питаннях. Я, грубо кажучи, проревізував і побачив, що він непогано розбирається. Ізра, це заступник, у мене ще дві вакансії. Із заступників, із радників, Рахівський. Юрій Васильович, закарпатець. Був Савченко Андрій, зараз він директор ДП місцевої дороги. Закарпатець, тому що він проживав і працював в Києві, ну, як і багато, але закарпатець. Заступник Дмитро Павленко, він по IT, по цифровій трансформації. Киянин, але я не бачу в цьому нічого такого. Тобто у мене баланс насправді, от якщо по статистиці, у мене баланс. Баланс витриманий. Таке питання, дуже коротко. Коли на Закарпатті запрацює справжня медична реформа? Як, напевно, ну, як сказати, треба відштовхуватися від проблеми. Що ми бачимо в якості того, що вона ще не, ну, в якості проблеми, які питання, які зауваження або застереження, чому вона не працює? Треба вирішувати по окремо взятому або ділянці, або напрямку роботи. Я, чесно кажучи, бачу, що реформа вже закінчується. Ми переходимо вже в нормальну стадію, ми оптимізуємося, ми створюємо там опорні лікарні, ми переходимо на контрактування, як гроші йдуть за пацієнтом. Да? Ми виходимо на контрактування пакетів НСЗУ. Дивіться, реформа запрацювала.
І треба надати, віддати належне, тому що президент в свій час, знаючи, яка складність переходу по реформі в нову систему, взагалі в нову парадигму взаємовідносин в медичній сфері, при достатньо високій динаміці вже інфікування COVID, він прийняв рішення, що ми маємо закінчити другий етап. Лікарні оптимізуються. Є певні недоліки. Певні. Це із госпіталями для ветеранів. Це із туберкульозними диспансерами, да, які десь треба поставити на баланс. Це питання самого обрахування або кошторису тих послуг, які надаються. Да, ще, наскільки я пам'ятаю, при минулому міністрі, ще до Степанова Максима Володимировича, було прийнято рішення, скільки буде коштувати та чи інша послуга по наданню лікування. Десь був розрив шаблонів, або неправильно дорахували, або взяли, наскільки я пам'ятаю, ту суму, яка була на минулий рік, і спроєктували його на цей рік. Не виходить. Президент же виступив, тоді сказав, що я знаю, да, нам складно, але це питання доліносне для країни. Ми не можемо жити по системі Сімашко при Радянському Союзі, як вона працювала. Напевно, вона була бездоганна. Але тоді Радянський Союз мав бюджети. Україна зараз не може потягнути. Тому ми кажемо, давайте ми оптимізуємось, давайте ми там відрубаємо все, що у нас зайве, і будемо виплачувати тільки за ті послуги, які можемо надавати як держава. Але ми будемо виплачувати. І саме головне, ви сьогодні не прив'язані як раби до районної лікарні. Ви можете в будь-яку лікарню прийти і попросити, щоб вас полікували. І лікарня отримує ці кошти. Зараз я думаю, що ми дійдемо вже до кінця року до того, що міністерство, фахівці, там вже рада була скликана, проведуть нормальний аналіз рентабельності цих послуг. І в кінці кінців сама, розумієте, як кажуть айтішники, двіжок, да? Двіжок закладений, і він непоганий, він правильний, він є результатом аналізу практики багатьох, в тому числі, європейських країн. Але цей двіжок треба трохи удосконалити. Як кажуть, на Закарпатті треба йому трошки дати поштовх. Поштовх, так. Да. Допрацювати. Наскільки Олексій Петров став закарпатцем за минулі 4 місяці? Я чула, ви вже вживаєте закарпатські слова, коли спілкуєтесь. Поза камерою, поза ефіром. Мені дуже подобається, що секретар завжди, я їй там ставлю питання по телефону, вона каже, добрий, добрий. Добрий. Я вже так вдома кажу, добрий. Трохи спілкуюся, але ви знаєте, ті слова, які вживаються в побуті, де я просто звертаю увагу на якісь, що пов'язане безпосередньо з моїм виїздом, з моїм спілкуванням. Але яка еволюція? Я зараз практично все розумію. От всі, навіть ми виїжджаємо там, де проживають лемки, бойки і так далі, у них різні діалекти. Я бачу, хто як розмовляє, я вже розрізняю. Але я все розумію. Ну от повністю так, смислове навантаження я витягую з речення і можу відповісти. Говорити ще важко, але я там щось намагаюся. Але намагайтесь, я знаю, і у вас все вийде. Ну і ще не можу просто не залишитися осторонь цього питання. Ви об'їздили багато Закарпаття разом з вашою дружиною. Знаєте багато про замки і про є у вас такий дуже чудовий проєкт по збереженню дерев'яних церков. Угу. Чому це важливо? Це душа Закарпаття. Я насправді перший раз, коли приїхав, навіть не звертав увагу на те, що є така культурна, духовна, ментальна родзинка. Всі казали про дерев'яні церкви, зверніть увагу, заїдьте, подивіться. І потім тільки дружина, коли приїхала, вона каже, слухай, я була десь, вона там їздила, була в одній з таких церков, а ти, каже, знаєш, яка там аура? Я кажу, ну, чесно кажучи, в наступний візит свій робочий по району, якщо там буде дерев'яна церква, та ще 17-го сторіччя, обов'язково включу. І в Гукливі ми їздили, це перший раз, і я був вражений, тому я кажу, що мені здається, що це душа, яку треба зберегти. І далі була ідея про те, що ми маємо включити в нову президентську ініціативу, до речі, дякуючи ще раз, та, щоб це не була політична реклама, але Володимиру Олександровичу щодо включення обов'язково культурних об'єктів в велике будівництво. Ви розумієте, да? Це треба перекрити бюджет, це треба виділити ці кошти на будівництво, реконструкцію, ревіталізацію, як вони їх називають. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, і може ще гірше буде на наступний рік, тому що ми не знаємо, як буде розвивати динаміка по ковіду. А об'єкти, які включаються в велике будівництво, це, ну, таке святе. От, до речі, святе, святе, там святині і тут.
І є найбільший контроль, да, найжорсткіший щодо здачі в експлуатацію, щодо доведення, щодо контролю за неможливістю розкрадання і так далі цих коштів на цих об'єктах. То, звичайно, дуже приємно, що президент поставив задачу включити об'єкти, які рідні для вашого краю, які є родзинкою вашого краю, є культурним надбанням і спадщиною. І була така ідея, що ми, крім, ми включили туди Ужгородський замок, ми включили філармонію. Як сказали, давайте зробимо обов'язково таким пулом церковним, зайдемо туди на дерев'яне. Зіштовхнулися з тим питанням, що немає документів, розумієте? Ми зараз, ми подали, до речі, 4 церкви вже включили в велике будівництво на наступний рік. Ми ще готуємо документи для того, щоб їх поставити на баланс, інакше ми не зможемо отримати фінансування. Тоді ми з дружиною домовилися, що вона, це було ще 2 місяці, напевно, тому, що вона просто буде знімати такі маленькі ролики, ми їх зараз виставляємо на моєму ФБ Фейсбуку щодо кожної церкви, за яку я буду боротися, щоб її включили в велике будівництво. Тому що там є конкурс, і цей конкурс треба це попрацювати, вибороти це право. І от 4 ми вже включили. А то я якось сьогодні отримав там в коментарі, що це політична реклама, чому саме перед виборами ви вирішили звернути увагу на церкву. Ні, 2 місяці тому, і саме мета була інша. Поборотись за включення в програму. Ну, ви знаєте, за душу завжди треба боротися. Так, да, правильно ви кажете. Що скажете закарпатцям на сам кінець? На жаль, час нашого ефіру вичерпується, ми обмежені трошки рамками, то з чим звернутись до земляків, тому що з повним правом можна так говорити. Хотів сказати, так. Да. Ну, насправді, якщо чесно, то я хочу подякувати в першу чергу землякам за те, що сприймають нормально. Дійсно, задають питання журналісти, чому так мало критики. Ну, думаю, що... Вважаєте, що мало? Ну, вважають журналісти, задають питання. Але, да, я не звик бути в зоні комфорту, тому завжди прислуховуюся. Але хочу подякувати закарпатцям, краянам, моїм вже землякам про те, що достатньо адекватно сприймають навіть мої помилки. Це, звичайно, без помилок ну, будь-яка людина не зможе впоратись з серйозними амбітними цілями, які ми ставимо. Але хочеться, щоб з розумінням ставилося до того, що ще не повністю сформована команда. Ще не всі настільки досвідчені, як хотілося б. В управлінській діяльності немає рубікону якогось або кліше, скільки ми можемо попрацювати, який досвід. Але дуже приємно, що сприймаються з розумінням. Ну, напевно, подяка. А 25 жовтня у нас буде можливість змінити всю цю, як я кажу, парадігму життя. Хто як хоче, але якщо той, хто прагне змін, він має, ну, мінімум прийти на виборчі дільниці. Це чесно, по совісті? По совісті, в першу чергу. Не за кошти, я ще маленька ремарка. Не покупатись на подарунки, які нічого не принесуть ані вам, ані вашим дітям, ані нашому Закарпаттю. Ну, знаєте, знову питання про душу постає, але це вже зовсім інша тема. Дякую вам дуже. Спасибі. Дякую за ваші емоції, за вашу відкритість. Ну і нашим глядачам, я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Тримайтесь, і все в нас буде добре.